Міністерство юстиції США та профільна комісія розслідують діяльність 10 великих банків. Установи підозрюють в маніпулюванні цінами на коштовні метали. Про це повідомляє Wall Street Journal, посилаючись на свої джерела. Видання каже, Міністерство юстиції відкрило справу стосовно встановлення цін на золото, срібло, платину та паладій. Після скандалу щодо маніпулювання ставкою міжбанківського кредитування «Лібор», що спалахнув 2012 року, регулятори взялись за перевірку процесу встановлення цін на коштовні метали.